Лише по одному працівнику в штаті архівів Дубенського, Березнівського та Млинівського районів. Відповідні показники роботи кивають і знизують плечима на колегії працівники Державного архіву Рівненської області. Проблем море, пальців на обох руках не вистачить, щоб перелічити усі. А вони прямо позначаються на якості роботи. Архівними відділами райдержадміністрації недовиконані квартальні планові завдання з картонування документів, сприймання на державне зберігання управлінської документації, не проводилася робота з картонування документів, з погодження інструкцій з діловодства і не проводилися семінари. Ну, це пов'язано з великим напливом довідок, заяв, що соціально-правового характеру. Натомість директор обласного держархіву переймається показниками перевиконання. Наголошує підлеглим, що прискіпливіше планували роботу. Є по окремих районах велике перевиконання. Ми вже про це не раз говорили. 418%, 230%. Проте наймасштабніше лихо, яке може спіткати Держархів Рівненщини – руйнування його споруди в обласному центрі на вулиці Кавказькій. Директор установи нарікає на підземні води, пояснює, вони підмивають фундамент, будівля осідає, а її стінами повзуть тріщини. Це загрожує не лише цінним документам, які тут зберігаються, а й життю працівників. Ця проблема не нова, але вирішувати її потрібно негайно, наголошує головний обласний архівіст. Фахівці з Дніпромісту. От, які виїжджали, кажуть, терміново треба робити підсилення фундаменту, зміцнення фундаменту, проводити земляні роботи. А якщо далі підуть ці ґрунтові води під фундамент, ми можемо залишитися без однієї стіни. А ну, якщо одна стіна повалилася, то ви самі знаєте, що воно може за собою. От. Можливо, ще воно рік-два постоїть. Щоб врятувати будівлю архіву, а ще попередити можливі трагічні наслідки здоров'ю тих працівників, які у ній працюють, потрібно 1 300 000 гривень. Микола Григорук упродовж останніх років не стомився сподіватися, що обласні депутати таки відшукають кошти на порятунок будівлі. Тетяна Коваль, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.